А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Я вітаю вас. Щонайменше двоє людей загинули, п'ятеро отримали поранення. Близько 10-ї ранку з реактивної артилерії росіяни обстріляли Немишлянський район Харкова. Крім того, протягом останньої доби росіяни завдали по Харкову 5 ракетних ударів. Після півночі окупанти ракетами С-300 вдарили по Салтівському та Холодногірському районах міста. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та одне з підприємств. У Салтівському районі, у місці влучання ракети, почалася сильна пожежа. Постраждалих, на щастя, немає. В області поцілили по Харківському, Ізюмському, Чугуївському та Богодухівському районах. В Дергачівській громаді від нічних обстрілів постраждали дві жінки та чоловік. Їх доправили до лікарні. Оце осколочне ранення. Через бідро та забідряну кость, ну, осколок достали, все в порядку. Мами по косметичній пару шов на лицо наложили, висок, губа, я їх ще не бачив. Хлопнуло, бахнуло, ми спали всі, блін, чорт, я знаю, що воно було, я лупануло, блін, я осколок наступив у хаті, блін, на гарячий, блін. Ну що, ну, загрілося, сусіда винесли з хати, його скоро приїхала, блін. Протягом доби медики шпиталізували у стані середньої тяжкості ще 6 постраждалих з Чугуївського, Харківського та Ізюмського районів. Серед них – дворічна дитина. 3 жінки загинули, ще 7 людей постраждали. Напередодні серед білого дня у селищі Мала Токмачка, що неподалік прифронтового містечка Оріхів на Запоріжжі, росіяни розстріляли з артилерії чергу по гуманітарку. В епіцентрі потужного вибуху опинилося з 10 людей. Місцеві мешканці, яким пощастило вижити, твердять, то був не випадковий, а прицільний обстріл. Бо гармати і гради окупантів націляв їхній безпілотник, що кружляв над гуманітарним штабом. Тільки розгрузили машину, машина од'їхала минут 10 і почався обстріл. Усі загиблі літні жінки, ще 6 поранених ушпиталили. Найтяжчий з-поміж них – чоловік, якому уламок перебив ногу і він втратив зо 3 літри крові. Селище Мала Токмачка від березня під постійними ворожими обстрілами. Відтоді тут ані світла, ані води. Крамниці зачинені. Тож гуманітарка – єдина змога вижити. А у Слов'янську з-під завалів дістали тіла 2 пенсіонерів. Це 84-річний чоловік та його дружина. Вони жили в одній із квартир триповерхівки, у яку влучила російська ракета. У будинку обвалився цілий під'їзд. Одразу стало відомо про загибель 58-річного чоловіка, який раніше евакуювався, але повернувся додому, щоб забрати речі. Таким чином, разом із літнім подружжям, загалом через обстріл міста загинули 3 людей. Ми в тому під'їзді, наші вікна туди. А от же ж люди погибли. Всі, хто, от бачиш, все, що сюди, во двор. А там багато людей живе в тому під'їзді? 2 чоловіка вверху, старики, і внизу один чоловік. 3 чоловіка, от їх нету, погибли. Двері входні винесла. Одні двері. Нету двері. Окна у мене вже 3 чоловіка. Нагадаю, російська армія вдарила ракетами по Слов'янську вчора о 4-й ранку. Крім триповерхівки, пошкоджено школу та поліклініку. Загалом за минулу добу ворожі обстріли на Донеччині забрали життя 7 мирних жителів. Ще 2 людей поранено, повідомили в тамтешній військовій обладміністрації. Неспокійно було й на Донеччині цієї ночі. Російська армія завдала ударів на багатьох ділянках фронту від Курахового до Соледара. Про це повідомляє голова ОВА Павло Кириленко. У Бахмуті від обстрілу постраждали 2 рятувальників, вони в задовільному стані. Окупанти вгатили по місцевій пожежній частині. Крім того, російська армія поцілила в Палац культури. Почалася масштабна пожежа, співробітники закладу намагалися врятувати майно. У будівлі також розташовувався гуманітарний штаб. Ми знаходимося біля ДК Мартинова. Це наслідки потужного артудару. Будівля зараз палає, рятівники намагаються загасити вогонь. Ось це вирви від потрапляння снарядів. Товариш з Палацом культури. А у Соледарі ворожим вогнем пошкоджено спортивний комплекс. У Кураховому через влучання російської ракети
Руйнувань зазнав приватний будинок та дорога. Вночі ворог бив по старій частині Авдіївки, а вже вранці накрив артилерією центр міста. У Костянтинівській громаді під ворожий вогонь потрапив елеватор. Загалом за учора російська армія завдала 20 ударів по населених пунктах Донеччини. Ворог атакував ракетами С-300, артилерією, ракетами з градом, ураганами. Руйнувань зазнали 20 цивільних об'єктів. Вона дивом вижила під завалами свого охопленого полум'ям будинку та ще й змогла сама вибратися з руїн. По селищу, що під Одесою, де все життя мешкала 85-річна бабуся Антоніна, 2 місяці тому росіяни випустили 7 ракет. Одну збили, а 6 влучили у приватні будинки та знищили чи не усю вулицю. Тоді 5 людей постраждали. З незламною бабусею поспілкувалася Анастасія Кожушко. Іди сюди. Мої хороші. Мої котики хорошенькі такі, дивіться, які красавчики. 85-річна Антоніна Іванівна прийшла до своєї зруйнованої хати погодувати котів. Її кішка, що залишилася жити на руїнах, нещодавно народила кошенят. 3 маленьких і 2 великі кошечки. Це я їм даю їсти. Молока наливаю. Ворожа ракета влучила у будинок бабусі 18 липня. Серед ночі вона почула сирену та сховалася у ванній кімнаті. Каже, спочатку був вибух, потім посипалася стеля і у будинку зайнялася пожежа. Попри страх та паніку, пенсіонерка зібрала усі сили та почала вибиратися з-під завалів. Те, що вижила, називає дивом. Передо мною бахнуло оце на пол. Ну, мені лицо, звісно, зачепило. А тоді вже я давай вибиратися оттуда. Вже, ну, двері, як я виходила, двері всі відкриті вже були. Вже я вийшла сюди на асфальт і потім пішла туди. Там людей багато вже було. Розпитували, хто мені допомагав. Кажу, я сама вибралася. Коротше, це мене Бог спас. Кухня була, а тут столовою посередині стол стояв. От. Далі у нас кімната була, спальня. Будинку, який власноруч збудував її покійний чоловік, і у якому Антоніна Іванівна прожила з ним 50 років, більше немає. В одну мить старенька втратила все, що наживала роками. Нічого не спасла, ні паспорта, нічого не було, все по-новому. Ну, вже мальчики мої, ну, встановили вже документи, все. Від вибуху ворожої ракети зруйнувало не лише дім, а й усе, що було на подвір'ї. Згоріли навіть закатки. Бачите, картошка, 6 ящиків, вся погоріла, вся. Нині старенька мешкає у родичів, як і всі інші постраждалі люди, а таких у селищі ціла вулиця. На відновлення будинків грошей у більшості мешканців немає, тож чекають на виплату компенсації. Антоніні Іванівні сини вже підшукали невеличку квартирку у цьому ж селі. Бабуся і досі не може отямитися і збагнути, як у нашому сьогоденні росіяни можуть щодня вбивати мирних людей. Навірно, не такої ночі не було, щоб я не плакала. Кожну ночі, тако як починаю перебирати все в голові, так прямо хочеться кричати, криком кричати хочеться. І так обідно, що... Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. По Нікопольському та Марганецькому районах Дніпропетровщини російське військо гатило градами та з важкої артилерії. У Нікополі понівечені 11 приватних будинків та господарські споруди, декілька панелей сонячної електростанції, гімназія. Пошкоджена лінія електропередач. У Марганецькій громаді, яку обстріляли тричі, потрощено підприємство. За попередньою інформацією, на щастя, постраждалих немає. Упродовж минулої доби ворог завдав загалом понад 10 ракетних та 22 авіаційні удари по території України, інформує Генеральний штаб ЗСУ. Російська армія й далі намагається встановити контроль над Донеччиною і отримати ті території, які вже захопила на Херсонщині, частині Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Захисники відбили атаки противника у районі 8 населених пунктів. Українська авіація понад 30 разів ударила по опорних пунктах та місцях зосередження російських військових та техніки.
Понад 1 трильйон гривень наступного бюджетного року спрямують на сектор безпеки і оборони. Про це заявив у вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Президент провів нараду щодо проєкту бюджету. Наступного року планують максимально скоротити некритичні державні видатки. Це, зокрема, кошти, які витрачаються на держпідприємства. Зараз Кабінет міністрів опрацьовує відповідний план. При цьому програму доступного кредитування 5-7-9, за якою держава компенсує підприємцям частину кредиту за створення робочих місць, збережуть. Хочу, щоб мене почули українські пенсіонери. Уряду поставлено завдання наступного року, так само, як і цьогоріч, забезпечити індексацію пенсій для усіх наших пенсіонерів. Президент Сполучених Штатів Джо Байден затвердив черговий транш військової допомоги для України у розмірі 675 мільйонів доларів. Про це повідомив очільник Пентагона Ллойд Остін, відкриваючи вже п'яте засідання контактної групи з оборони України, яке проходить на німецькій авіабазі «Рамштайн». За словами Остіна, останній пакет включає у себе, зокрема, високоточні ракети для «Гаймарс» та М-270, гаубиці, артилерійські боєприпаси, протитанкові комплекси, стрілецьку зброю, броньовані машини швидкої допомоги та багато іншого. Загалом під час зустрічі у Німеччині, де зібралися представники понад 50 країн, обговорюватимуть розширення оборонно-промислової бази для забезпечення України усім необхідним. До чого тільки не вдаються українці, аби допомогти армії. У столичній книгарні, до прикладу, вигадали, як перетворити російську та російськомовну літературу, якої зараз масово позбуваються по всій країні, на гроші для ЗСУ. Майже 2 місяці у магазині приймали від читачів старі непотрібні книжки. А коли здали усе на макулатуру, отримали 98 тисяч гривень. Ще трішки і вистачить на автівку для фронту. А потік охочих почистити власні полиці від книжок мовою ворога усе не спиняється, каже Поліна Спасенко. Біля чорного ходу книгарні працівники вантажать до автівки старі книжки. Не надто церемоняться із вантажем, бо усе це вже макулатура. Совєтський енциклопедичний словар. От там я бачу книжечка з інтригуючою назвою. «Дар русських? Русських богов?» І «Зетьолки» теж. А, «Зетьолки»? Повість «Ненастоящий любіс». Російські бестселери-одноденки у пістрявих палітурках і великі помпезні томи з золотим тисненням та двоглавими орлами. Це дуже дівчинка хотіла позбутися. Сірі стоси радянських журналів із промовистими назвами і акуратні теж радянські багатотомники, іноді навіть не читані. Усе це нині вирушає в останню путь – на переробку. Чи це там будуть інші якісь книжки, так? Ну, чи знову його перероблять у папір, чи там в туалетний папір. Це вже справа фірми, яка займається вторинною переробкою. Лілія – керівниця київської книгарні. Про збір російських книжок тут оголосили ще влітку. Читачі стали приносити, привозити, а дехто й надсилати з інших міст. Географія дуже широка. Це були і Суми, з того, що я пам'ятаю, і Запоріжжя, і з Західної України також було дуже багато посилок. За півтора місяці через підвал крамниці пройшло 25 тонн російської макулатури. Її здали і заробили на тому 98 тисяч гривень. Ще трішки, кажуть у книгарні, і зможуть придбати автівку для одного із підрозділів української армії. Вони зараз знаходяться там на передовій, це Донецька область. В них їхній автомобіль, який був в їхньому розпорядженні, уже фактично не функціонує. Він декілька разів був обстріляний, там і вікон у них вже немає. Аби дозбирати на машину, збір подовжили на кілька днів. А люди все несуть і везуть. Кривчучка, два рюкзака, жінка. Катюша, а ну йди не сюди. Пан Анатолій з дружиною пані Катериною свій літературний багаж тягли з іншого краю міста. Дуже багато Пушкіна, Лермонтова. Навіть на класику замахнулися. Да, ну що зробиш, що зробиш. Чи шкода їм розлучатися із книжками? Вона відповідає однозначно, не шкода. Він менш категоричний. Ну, знаєте, трошки, це наше прошле, ми будемо вспоминати. Та заради перемоги, каже чоловік, чого не зробиш. Тут вони одностайні. Трохи гріш ми перерахували, а це ми могли б через дорогу занести цю макулатуру нам ближче. Але нам важливо, щоб це попало військовим. Це наш народ, наші війська, ми
з ними разом. Чи втрачають щось українці, позбуваючись російських книжок? У книгарні певні, що ні. Це мова агресора, і я не вважаю за потрібне підтримувати її. Як українці, позбуваючись російськомовної літератури, ми абсолютно не втрачаємо оцього культурного надбання. Наш ринок книжковий, він повністю здатен заповнити на всі смаки літературою будь-який будинок. Замін за російські книжки читачам дають знижку на нові українською. Поліна Спасенко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини».